За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Українці несуть і несуть квіти та запалюють усе нові й нові свічки біля посольства Нідерландів в Україні. Люди вшановують пам'ять загиблих пасажирів міжнародного малазійського літака, який терористи збили на Донеччині 17 липня. Больно. Просто больно. Я сама мама і бачила відео, коли показували паспорта діток. Я повністю плакала, тяжело. За попередніми даними, на борту міжнародного літака перебувало 298 людей. Шансів вижити не було ні в кого. Терористи одним пострілом вбили майже 300 людей. Серед них жінки, діти, громадяни багатьох країн світу. Вони вбили мирний пасажирський літак. Український уряд вже створив спеціальну комісію, яка буде розслідувати цю трагедію. А Рада безпеки ООН скликала екстрене засідання через збитий на Донеччині Боїнг. Про подробиці страшної міжнародної катастрофи в українському небі дивіться одразу після випуску новин.